Хто за національність? Українець. А батьки ваші? Мама українка, батько азербайджанець. А чого ви тут? Ну, чого я тут? Тому що я нічим не краще тих солдат, які там на передовій гинуть, мерзнуть. Мусиш якось поклик душі. Потрібно комусь захищати. Якщо нема кому, то хто як не ми. Мітла допомагає грітися. Люди відносяться лояльно, багато хто з людей здоровується. Вітають. Сьогодні буквально, наверное, чоловік 20 поздоровили зі святом. Деякі підвозять пиріжки, оселедці, одежу також, спрашують, що потрібно. Ну, є, звісно, і люди, які да, якось по-іншому реагують. Проросійські люди, проросійсько настроєне населення дуже часто. В очі можуть не висказати все, що думають. Ми заїхали сюди нашим батальйоном. Да, я так, ну, взагалі просто пройшовся, хотів газету купити. «Комсомольська правда». Да. Не знайшов ні одного ларька. І думаю, подивлюся, де тут є українські прапори. А їх не було ні одного нашого українського прапора. Я вирішив так собі по-тихому. Хоп. І все, він вже є. А де почепили? На воєнкоматі, де ВСП, де ОБСЄ. Там його не було, поняв? Розвідка Росії з цим чепом. Так, воно там є вже, поняв? Висить наш прапор. Наш, український прапор. Все по-тихому. А перед цим що там було? А перед цим там ДНРівці приймали присягу. Ну, вони просто не знали, що я прийду сюди. Людина проявила свою громадську позицію в тому, що допомагає постиратися. Приїжджає по телефонному дзвінку, вона під'їжджає сюди автомобілем, забирає кульочки зі стіркою, з грязним більйом, стирає вдома, сушить і підвозить нам прямо сюди. По любому дзвінку, по любій тривозі вона під'їжджає. Тобі ж це є дуже-дуже великий плюс в даній ситуації, де постирати, ну, спідні, звичайно, що ми можемо постирати самі. А великі речі, такі як камуфляжі, там, бушлати і спальники, то спасибі, є такі люди, які допомагають цьому. Це дуже-дуже виручає. Це із місцевих? Місцева, місцева, так. Дівчинка, так, це місцева дівчинка, яка проявила свою громадську позицію в такий спосіб. Вона каже, я не маю просто вам чим допомогти іншим способом, як тільки хоча б так. Ви можете ще зайти подивитися, як живуть прості солдати, сержанти і старші солдати. О, то у вас тут Ташкент. У нас тут тепло, ви бачите. Є і телебачення, є і інтернет, є і душова. Кімната самі собі зробили, кроваті нормально зроблені. Ну так, отак ми живемо. А хто вам допомагає? Буржуйку там? Волонтери. Все волонтери, яка дякуємо українському народу, який нам допомагає. Бо ця поміч, вона безцінна, просто-напросто. Люди везуть, допомагають. Можна ми вас трошки познімаємо, як ви живете? Нас не треба вже знімати. А умови можна ми познімаємо? Будь ласка, так. Один спить на моторі, один просто от там, ноги там, голова тут. Тобто ви і сидячи спите, так? Ну, як виходить. Вона і стоїть для деревини. Ні, ну в основному всі стараються лежачи спати. Сидячи спати, я думаю, не дуже зручно. Ті, що залишилися тут, тобто, ну, тут якби тут патріот. Тут вже немає якби, таких звичайних людей. Тут залишилися тільки люди, ті, що. Вже пересіяли. Що вже нічого не бояться тут. Ну, бояться, як це не бояться? Бояться, як це не бояться? Коли стріляють, коли криють градами, це навіть просто якась стрілкотня йде, то ну дуже страшно. Буває так страшно, що просто
Думаю, що я тут роблю, де мої речі, але ж, ну хто, якщо не ми? Ну от зараз оставимо ми це все і підемо додому, і що буде далі. Скажіть, як у вас тут взагалі стан з продовольством? То продовольства вистачає. Вистачає нормально, пацани не голодні. А хто не. В основному це тушонка якого року? Давай посмотримо. Ну, з 14-го. А, тобто нова. Свіженька. Можна сказати, що вчора нявкала. В чому годуєте хлопців зазвичай? Ну, сьогодні, к примеру, борщ. Борщ і рисова каша. Ну так, ну, перше, друге. Тобто все нормально. Ця машина, з цієї машини, люди, які їхали на ній, всі сепари, поняв? Там чеченці на ній гасали, поняв? Мене ліпили оце з цієї машини. Ну, я їх трохи вліпив і сказав, пацани, хватить вже ліпити. Вона туди, вона останеться в Волновах, як трофей. Наш, український трофей. Тут условно лінія фронту проходить. Так что люди здесь живут в таком напряжении. Вот. Хотелось бы мира, стабильности, спокойствия, но чтобы война тут окончилась. Да и в целом в стране, чтобы жизнь наладилась, потому что люди страдают. Люди выезжают с Волновахи, с области из-за боевых действий. Отток. Mm-hmm. Вот. Ну, беженцы и в Россию, и на Украину едут. Вот. Так что война всех пугает. А вы почему здесь остались? Во-первых, здесь и семья, и родители. Вот. Так что родная земля. Родную землю нельзя бросать. Ой, как вообще обстановка здесь волновать? Ну как? Как всегда обычно. Люди ходят, работают, покупки делают. Шо, ну, шо еще? Есть что покупать. Ну, магазины же видите. Магазины работают, пенсии платят. Потому что мы только отголоски слышим. Где-то что-то бахает, где-то что-то рвется. А уезжают многие, да, уезжают многие, потому что работы здесь нету практически никакой. Потому что работы нет. Жить нет за що людям, они уезжают. Твой ли добра, твой ли света, часто порай, бьется до рассвета. А сьогодні день української армії. Який би ви подарунок хотіли? Подарунок? Мир і виведення з зони АТО для всіх наших військовослужбовців. Це саме перше, тому що холодно всім хлопцям. Це не війна, коли холодно. Перш за все думаєш, як зігрітися. Ну, побачити дружину, доцю свою дуденьку. І щоб це все закінчилося вже. Надоїло, чесно говоря, або наступати і закінчувати зараз. Раз почати і закінчити. А так, щоб дали наказ, то я думаю, що неділі 2-3 було порядок вже. Який би хотіли подарунок на День української армії? Замочить останнього сепара. Оце мій найбільший подарунок. Який, скоріше б додому, щоб закінчилося це все. В кінце концов, щоб вже ну, настав мир. Тому що всі хочуть додому, до сімей, до жінок, до матерів, до дітей своїх. Це найголовніше. В общем, додому. Просто додому. І ми розуміємо, що ну, тут якби, ми, ну, не дуже ми бажані гості, тому що тут люди, ну, вроді би і кажуть, що, одні говорять, що ну, якби ми за Україну і за все, але ну, воно ж градус такий відчувається, напруги, що люди ви тут. Некоторі підпивши розказують, що ми вас тут не ждали і бачить тут і чуть не хочемо вас. Ми теж їх розуміємо, то, що прийшло якби, на їхню землю, і вони в цьому винуваті. Щоб закінчилась війна, і всі живі вернулися додому. Всі. Всі парні, всі друзі мої. Як ми виїхали з Черкас, так ми точно повернулися всі в Черкас. Як ми йшли караваном, дощ йшов, а дощ – це на удачу. Ми думаємо, я так думаю, я так зроблю, що всі ми вернемося. Всі. І що сепаратистам? Быстренько.
Зриватаємо тіло! Роздав всіх! Роздав всіх сепаратів! Войни света, жара стопорай, бьются до рассвета!